Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Анна Гривенчук. І зараз говоримо про стан бомбосховищ у Дніпрі. Сьогодні в наших гостях Олена Кравчук, старша інспекторка департаменту громадського порядку і цивільного захисту Дніпровської міської ради, та Владислав Макарець, начальник організаційного відділу департаменту з питань самоорганізації населення Дніпровської міської ради. Я вас вітаю. Пані Олена, почнемо з вас. Розкажіть, будь ласка, скільки наразі у Дніпрі у відкритому доступі є захисних споруд та сховищ? Доброго дня. В Дніпрі саме сховищ, повністю підготовлених та у відкритому доступі для мешканців міста, 220 сховищ, але хочу нагадати, що адреси сховищ не розголошуються заради безпеки мешканців міста, і тому за всією інформацією ви можете звернутися на єдину гарячу лінію міської ради. Власне, на гарячу лінію треба звертатися, якщо потрібна власна допомога в облаштуванні укриття. Так, ви можете звернутися на єдину гарячу лінію міської ради, і звернення буде розглянуте в термінах, значних згідно закону про звернення громадян. Скажіть, будь ласка, при зверненні, на яку допомогу можна розраховувати? Допомогу в облаштуванні сховищ? На жаль, я не можу відповісти на це питання, тому що наш департамент не розглядає саме такі звернення. Тобто наш департамент може надати мешканцям інформацію, якщо їх цікавить, які поруч знаходяться укриття, сховища, цією інформацією. Тобто до вашого департаменту можна подзвонити і дізнатися, де найближче сховище? Так, залишається звернення на єдину гарячу лінію, і вже потім наші співробітники відповідають на це звернення. Яке має бути сховище, які мають бути умови там, що там має знаходитися? Об'єкти, які придатні використовуватись як захисні споруди, повинні відповідати таким основним вимогам. По-перше, вони розміщуються у підвальному, цокольному або першому поверхах. Розташовуються близько від місць перебування населення, які підлягають укриттю, а саме на відстанях, що забезпечують прибуття населення до захисної споруди впродовж 1-3 хвилин. Також такі приміщення повинні бути забезпечені електроживленням, штучним освітленням, системами водопроводу та каналізації. Але за відсутності водопостачання та каналізації в приміщенні необхідне встановлення виносних баків для нечистот. Окрім цього, висота приміщення, зокрема дверних отворів, повинна становити близько 1,7 метра. Також до виступаючих частин окремих будівельних конструкцій та інженерних комунікацій, зокрема, окрім дверних отворів, повинна становити 1,4 метра. Також отвори при входах-виходах закриваються посиленими дверми із негорючих матеріалів. Слід зазначити, що основні приміщення для укриття населення повинні бути забезпечені штучною або природною вентиляцією. І необхідні захисні властивості, як правило, забезпечують об'єкти із стінами 2-2,5 цеглини. Але якщо стіни складаються з цільних залізобетонних конструкцій, блоків, панелей, то товщиною від 65 см. Також для заглиблених об'єктів із залізобетону або цегли верхня частина, яких не відповідає зазначеним рекомендаціям, можливо збільшити захисні властивості шляхом обкладання із мішками ґрунту, піску, насипання земляного обвалування тощо. І взагалі об'єкт повинен перебувати в задовільному санітарному та протипожежному стані. Якщо ми говоримо, що потрібно знаходитись в захисній споруді, доцільно передбачати такі обладнання, як місця для сидіння, питна та технічна вода, освітлення, засоби пожежогасіння та засоби надання первинної допомоги. І та, можливо, інше додаткове обладнання. Скажіть, будь ласка, які приміщення категорично не підходять для сховищ?
Відповідно, існують наступні критерії для таких приміщень. Не підходять приміщення, що розташовуються поруч з великими резервуарами із небезпечними хімічними, легкозаймистими, горючими та вибухонебезпечними речовинами, водопровідними та каналізаційними магістралями, руйнування яких може призвести до травмування або загибелі населення. Тобто, якщо через приміщення проходять водопровідні та каналізаційні магістралі, інші магістралі інженерних комунікацій, але за винятком внутрішньобудинкових мереж. Скажіть, будь ласка, на кого покладається відповідальність та, от, наприклад, ключі від так самого приміщення? І що робити, якщо воно зачинене, а ця людина не виходить на зв'язок? Загалом ключі від захисної споруди повинні знаходитись у балансоутримувача. Тобто людині краще заздалегідь дізнатися, хто відповідальний за ці ключі, та завчасно зателефонувати або якось зв'язатися з цією людиною. Я вам дякую. Пане Владислав, хочеться запитати у вас теж питання стосовно ОСББ та ЖПК. Як багато вам так часто телефонують і кажуть, що нема доступу до сховища, там голова ОСББ кудись пішла чи поїхала. Хотілося б зазначити, що у нас в Дніпрі більше 1500 ОСББ і ЖБК. Це будинки з різними форматами споруд. Це і залізобетонні конструкції, і панельні блочні будинки, і цегляні. Тому в кожному будинку ситуація зовсім різна, деякі навіть підвалів немає. Перш за все, потрібно комунікувати з головами правлінь, оскільки здебільшого в мирний час вони займалися облаштуванням підвальних приміщень. Співпрацювали з міською радою для того, щоб відремонтувати ці приміщення. Тому вони знають свої можливості. Більше того, на початку війни ми проводили регулярні і співбесіди, і лекції для голів правління, для того, щоб вони розуміли, як використати їх будинок, чи підходить їхнє приміщення, чи підвальне приміщення для сховища, оскільки потрібно розуміти, що є три види різних укриттів. Це, як моя колега зазначала, це сховище, саме сховище, це спеціалізоване приміщення. Це приміщення подвійного призначення, коли використовуються підземні паркінги в житлових комплексах, та прості укриття. Прості укриття відносяться будь-що. І підвальне приміщення, просто заглиблення в дорозі, коли ви там якась надзвичайна ситуація сталася на відкритій місцевості. Тому перш за все, потрібно розуміти раціональність використання того чи іншого приміщення, і здебільшого голови правління розуміють, чи можна використовувати, чи не можна використовувати підвальне приміщення, оскільки інколи в будинках проходять і транзитні водопроводи, теплопостачання, водопостачання, що підвищує ризики, в принципі, використання таких приміщень. В тому випадку, там, наприклад, на житловому масиві Парус, там здебільшого входи в приміщення сягає там 40 см, туди потрібно карачки спускатися. Також ми маємо розуміти, що від різних видів ударів, там, чи авіаудар, чи, наприклад, мінометний вогонь, в панельних будинках не рекомендується спускатися в підвал під час авіаударів. Краще залишатися чи там іти до сусідів, як вже зазначалося, там на відстані до 3 хвилин для того, щоб уникати таких ризиків. Тому перша і головна завдання кожного жителя – це поговорити з головою правління, знайти, хто в кого ключі. І вже це 80% успіху, щоб власне не було панічних атак і не знали, що робити. Тобто це все ж внутрішнє налагодження комунікації, перш за все. Кожне об'єднання – це окрема юридична особа. Вони відповідають за свій будинок в цілому, і співвласники утримують свій будинок, і це їхній будинок. Юридично нічим не відрізняється багатоквартирний будинок від приватного будинку в приватному секторі. Просто там один співвласник, а там може бути 51. Добре, за вашою оцінкою, як взагалі в Дніпрі ОСББ та ЖБК облаштували свої сховища різних типів? Якщо ми беремо до уваги, що здебільшого картина тому, що підвальне приміщення саме розцінюється як просте укриття, то у всіх ОСББ в нормальному стані ці укриття, оскільки створюючи ОСББ, перш за все, чим займаються голови правління,
І, в принципі, об'єднання – це приведення підвалу до ладу, там, його вичищення. Просто до цього ніхто не ставив за мету зробити такі місця, де можна там переночувати, спати, обладнати каналізацію, але просто пересидіти, як то кажуть, не в воді, не в болоті, там, не в частотах – це однозначно у всіх об'єднаннях присутнє. Просто зараз пішли далі, пішли облаштовувати санузли, оскільки там є виходи до каналізації. Деякі навіть встановлювали пральні машинки в самих підвалах. Тобто ситуація доволі різна, але можна сказати, що підготовлені всі, в більшій чи меншій мірі. Скажіть, будь ласка, будинків, де є от справжнє бомбосховище? Таких мало? Таких дуже мало. Якщо ми прослідкуємо, в принципі, там, історію цих бомбосховищ, то вони ще там за часів ЖЕКів були приватизовані. Зараз там в основному знаходяться якісь приватні там юридичні особи, магазини, там інші приміщення. В деяких будинках не просто бомбосховища, а вони просто навіть протирадіаційні були з фільтрами великими. Однак з часом вони були використані або просто як складські приміщення, або були приватизовані. Тому саме сховищ, які розцінюються за тими критеріями, які моя колега навела, немає ні одного. Здебільшого це прості укриття у більшої маси. І у новобудов можна розцінювати як категорія споруди подвійного призначення – це паркінги, де можуть розміщуватися жителі в великій кількості, де знаходяться системи вентиляції, де знаходяться санузли, система протипожежної безпеки. І в кожного об'єднання своя окрема ситуація. Тобто у нас є об'єднання, в які в підвали треба спускатися там, на глибину до 1,5-2 метри. Доволі такі глибокі підвали, особливо там в таких підвалах проходять транзитні комунікації. Тому треба розуміти, голова правління має обстежити перед усе підвали і розуміти, раціонально чи не раціонально використовувати в тих чи інших ситуаціях. Оскільки практика показала, що спускатися в підвал з часом надоїдає всім. Але розслаблятися не потрібно, просто потрібно здорово оцінювати. Бо перші дні, перші тижні війни у нас була така істерика, ми спостерігали, коли жителі не знали, куди бігти, просто бігли, аби бігти. Рвалися в ці підвали, навіть якщо вони були не пристосовані. Зараз спостерігається навпаки, таке пристосування до критеріїв ризики, до небезпеки, в більш-менш туди. Вони облаштовані, але вже менше людей туди спускається. Звідси питання, все ж, чи вам відомо, як багато людей спускається? Ну, я розумію, що важко сказати, це дуже індивідуально, в залежності від району, будинку. З практики спілкування з головами правління спускається зараз десь не більше 10-15% від населення. Зараз навіть є інші такі цікаві ситуації, коли співвласники кажуть, а забронюйте мені місце там. От хтось спускається, чи голова правління там постійно, чи відповідальний за ключі спускається, і забронюйте, будь ласка, мені місце, щоб на моє місце ніхто не сидів, не стояв. От, вроді все в безпеці, але я посиджу вдома, але про всяк випадок забронюють місце. Тобто зараз доволі така невелика кількість спускається. На щастя, серйозних авіаударів немає, однак треба розуміти, що небезпека нікуди не ділася. Опишіть, будь ласка, найкрутішу схованку, так, сховище серед особливості ЖБК, яким ви пишаєтеся? Я вам скажу відверто, пишаюся всіми, хто хоча б почав облаштовувати свої підвальні приміщення, оскільки з вами розуміємо, що ці приміщення доволі специфічні і окрім випадків війни, туди більше ніхто не спускався. Таким рідким виключенням якийсь співвласник хоча б хоч раз був в себе в підвалі і бачив, як то там все розташовано. І більша частина з цих підвалів, вона просто покрита трубами, доволі незручно. І кожний голова правління, який облаштував, бо випадки різні, і тянули піддони, і домовлялися там за пральні машинки, і унітази туди. Деякі біля виходу, не буду називати хто, поскладав ящики з запалювальними коктейлями. Тобто люди готувалися по-різному.
Виокремити когось можна так би і не виокремлювати, оскільки будинки в кожного різні. Єдине, що ми в сотий раз буду наголошувати, що потрібно відштовхуватися від типу будинку. Панельний це будинок, цегляний чи залізобетонний. Тобто в залізобетонному і цегляних будинках у нас є правило двох стін, коли перша стіна не бере на себе кінетичну енергію, а друга на себе уламки, тоді ми можемо використовувати це приміщення як захист від авіаударів і від мінометного вогню. Панельні будинки, особливо з низькими підвалами, особливо коли там немає виходів, там просто фізично складно знаходитися. Ми бачили трагічні випадки в різних містах, коли вони складалися просто складалися, коли вибивалася конкретна секція. Тому ми не рекомендуємо використовувати саме панельні будинки для захисту від авіаударів чи мінометного вогню. В таких випадках, коли є реальна небезпека, краще використовувати сусідні будинки чи бомбосховища, які знаходяться неподалік. Оскільки саме в панельних ми можемо перечекати там стрілецьку зброю, навіть інколи залпові системи, там, типу ГРАД, але вони доволі на невеликій відстані покривають зону ураження. Тому, перш за все, потрібно поки спокійно вивчити матеріал, зрозуміти, який тип у вас приміщення. І доволі були часті випадки, коли конфліктні ситуації між головами правління були і мешканцями, а зараз переселенцями, які в своїх життєвих умовах десь в Маріуполі були в цих підвалах сирих. Для них це все рівно укриття, якесь навіть моральне укриття. Вони себе просто безпечніше відчувають. І є конфліктні ситуації, коли голова правління розуміє, що там воно не пристосоване, а людина, яка чи пережила, чи дуже боїться, вона, ну, в неї нічого виходу немає, вона хоче туди спуститися. Ми рекомендуємо такому голову правління хоча б один раз показати це приміщення, зробити дублікат, дати цій людині, не створювати додаткові ризики, конфліктні ситуації, оскільки психічне здоров'я і психічний стан у кожного різний. Коли голова правління інколи турбується за будинком, як за дитиною, коли він там знає кожний винтик і йому просто не хочеться туди пускати, там, чи, щоб хтось викрав той чи інший там пристрій чи апарат, а в людини просто істерика через те, що вона там пережила. Тому ми бачимо, який кейс працює. Кейс піти з людиною, показати, проінструктувати. От ключ у Васі, йди до Васі, коли чуть що. Якщо не допомагає, зроби собі дублікат. І в цьому випадку у нас буде відкрите. Тільки таким чином потрібно діяти в конфліктній ситуації, в жодному чині вступати не потрібно. І останнє питання, скажи, будь ласка, за чий кошт так ремонтують, облаштовують приміщення ОСББ та ЖБК? Якщо ми беремо в розріз саме облаштування спеціалізованих таких прихистків чи облаштування умов для простих укриттів, то це здійснюється за рахунок кожного ОСББ. Тобто співвласники, вони є власниками свого будинку, і вони є власниками не лише квартири, в які зайшли і закрилися, і забули, що їхній будинок. Вони відповідають за будинок в цілому. За підвали, за горища, за сходову клітинку. Ще раз наголошую, нічим не відрізняється приватний будинок від багатоквартирного. Просто є у вас сусіди, з якими потрібно домовлятися. Інколи про це всі забувають. І оперуючи старими поняттями, яких вже немає, на балансі будинок, на балансі, зараз немає такого. Ви є співвласниками свого багатоквартирного будинку і повністю за нього відповідаєте. Міська влада на протязі декількох років системно проводила ремонти. Голови правління, які приймали участь у програмі співфінансування, привели його до ладу. Тобто там немає води, комунікації здебільшого замінені на пластикові. Міська влада і проводить там аварійні ремонтні роботи, планові чи аварійні. Облаштування сховищ покладається на самих співвласників, на їхні ремонтні чи резервні фонди. Зрозуміло. Дякую вам.
І нагадую, що в наших гостях сьогодні була Олена Кравчук, старша інспекторка департаменту громадського порядку і цивільного захисту Дніпровської міської ради, та Владислав Макарець, начальник організаційного відділу департаменту з питань самоорганізації населення Дніпровської міської ради, говорили за стан бомбосховищ, сховищ у Дніпрі, зокрема у багатоквартирних будинках, так, ОСББ та ЖБК, власне. З вами була Анна Грабунчук, телеканал «Відкритий». Дякую за увагу.